самого дитинства я почав займатися спортом і, не знаю, мене це якось надихало, воно мене заряджало. З самого початку мене привів батько на гімнастику, але потім мені там не сподобалося, і він обрав зовсім інший вид діяльності в спорті – це змішані єдиноборства. І от на протязі 9 років ми вже з ними займаємося. Карантин вніс погані корективи для мого заняття спортом, тому що він обмежив мої можливості займатися. Не хотілося залишатися вдома і бути як всі. Нам з другом попав баскетбольний м'ячик в руки. У школі ми попробували щось покидати, нас не виходило, але нам це сподобалося, нас це замотивувало, і ми почали займатися. Ми знайшли цей майданчик, приходили, дивилися тренування сучасних баскетболістів і намагалися максимум витягнути з їхнього тренування чогось корисного для нас, і ми намагаємося порівняно з ними якось грати. Ми відкрили щось для себе нове. Те, що ми не могли зробити, наприклад, у шкільний час, тому що у нас не було стільки часу. Ми всі з чогось починали, в кільця попадали один раз з тисячі. Потім ми попадали два рази з тисячі і все поступово. Своєму дослідникам я раджу, якщо в нас є якась ціль, вони будуть приходити і намагатися максимум зробити те, що вони хочуть. Літом будуть баскетбольні змагання, такі міні-конкурси. Це називається стрітбол, коли грають 3 на 3 у команді. І ще є один вид, називається данк-контести. Надіюсь, літом вже будуть проводити усі всі конкурси, і ми будемо на них брати участь.